Репресії, голодомор, ув'язнення на Далекому Сході і заборона малювати – це тільки частина того, що зміцнило дух Опанаса Заливахи. На відкритті виставки митця було на що поглянути. Тут представлені картини, портрети, скульптури. Вони описують життєвий шлях митця та України. Виставка про життя, про те, що життя триває, і воно прекрасне, і ми мусимо боротися за своє місце під сонцем, за місце під сонцем України. Виставка Опанаса Заливахи приурочена до 30-річчя Незалежності України. Донька художника розповідає, тут представлені роботи з родинного архіву. Виставка в Хмельницькому вже вдруге. Перша проходила у 1995 році ще з самим Опанасом Заливахою. Не стало митця у 2007 році. Це є велика, велика кропітлива праця. Праця і праця над творами. Він, адже над творами треба працювати не один день, а деколи і місяці, деколи і роки. І деколи таке було, що тато перемальовував свої роботи. Більшість робіт зберігаються у Івано-Франківському художньому музеї. Виставки впродовж десятиліть проходять і в інших містах України. Серед них – Канів, Київ, Львів та інші. У 1988 році відбулась перша визначна виставка. А вже у 95-му році Опанас Заливаха став лауреатом Шевченківської премії. Збереглася його мистецька спадщина. Мистецька спадщина. Ми зберігаємо і стараємося її, щоб її зараз глядач бачив. Роботи Опанаса Заливахи будуть представлені в Хмельницькому обласному художньому музеї ще декілька днів. Тож всі бажаючі можуть прийти і насолодитись атмосферою мистецтва.